Красногвардійський суд Дніпра знову переніс розгляд гучної справи про ДТП 2017 року, в якій загинув політолог Сергій Ляшченко. Прокурор вніс пропозицію щодо зміни обвинувального акту. З документу видалили пункт, який стосується перевищення швидкості. Експертизи не змогли у повному обсязі довести цей факт. Адвокат постраждалих зазначає, зміни не можуть пом'якшити вину для підсудного Олексія Цаценка. Наступне засідання суду по справі призначили на 1 березня. Я знакомлюсь с данным актом, могу сказать, что то есть это на усмотрение прокуратуры. То есть в любом случае это не отменяет его вину, не убирает основные факты. То есть у прокуратуры по какой-то причине появились вопросы, связанные с техническим, скажем так, больше изложением этой ситуации.